Щороку 13 серпня міжнародна спільнота звертає свою увагу на людей, котрі звикли усе в житті робити однією лівою – налівщів. У середньовіччі їх підозрювали у чаклунстві, на Русі забороняли свідчити у суді, а в часи Радянського Союзу перевчали, змушуючи робити все, як більшість – правою рукою. Нині до шульг у суспільстві ставляться більш демократично, адже ліворукість, на думку фахівців, це не патологія, а особливість людини. Це не є бажання саме ліворуких людей писати лівою рукою. Це головне те, що їх відрізняє, це специфіка організації їхнього мозку. Якщо образно представити функції півкулі головного мозку, то ми бачимо, що у правшів більш розвинена ліва півкуля, яка відповідає за конкретне мислення. У лівшів, навпаки, краще розвинена права півкуля головного мозку. Саме права півкуля головного мозку відповідає за образну пам'ять. Ведучою рукою є у них ліва рука, тому вони ліворукі. Ліворукі особистості дуже чутко сприймають музику, інтонації. У шульг більш розвинене образне мислення та художні здібності, тому з ліворучок виростають видатні у різних галузях люди. Їм під силу зробити те, що для більшості людей видається неможливим – згадати хоча б Лісковського лівшу, який підкував блоху. Звісно, це був казковий герой, проте його творець і насправді був ліворуким. Так само, як Ейнштейн, Аристотель, Мікеланджело, Моцарт, Чарлі Чаплін тощо. Бердичівські освітяни звикли мати справу з дітьми-ліворучками, тому знають, як їх треба навчати і виховувати. Це талановиті, творчі і неординарні діти. Щоб не зруйнувати ці особливості і не зашкодити їх емоційному стану, ми не перевчаємо їх діяти правою рукою. На заняттях, в іграх, в повсякденному житті намагаємося розташувати іграшки і обладнання, предмети таким чином, щоб дитині було зручно ними користуватися. У школі лівші всадять зліва від сусіда, щоб діти не заважали одне одному ліктями. Також для шульг вироблено три види письма, яким найзручніше користуватися, обирає сама дитина. Почерк таких школярів характеризується нахилом вліво або взагалі його відсутністю. Через те, що у лівшів більш розвиненою є права півкуля мозку, а не ліва, котра відповідає за читання і письмо, в них можуть виникати труднощі під час оволодіння цими видами діяльності, кажуть психологи. Тому, якщо у родині є маленький шульга, батькам доведеться приділяти час для розвитку його лівої руки. І взагалі до особливих дітей слід ставитись по-особливому. Вони мають свою суб'єктивну думку. І дуже часто батьки, втрачаючись в навчання або в якусь творчість дітей, хочуть нібито допомогти їм. Да? Тому їм варто давати більше самостійності в їхній роботі. Лівшам, оскільки рука ще діткам вона швидко втомлюється, тому що інколи не завжди дитина правильно тримає ручку і викривляє, тому треба бажано давати відпочинок. Дуже добре, коли дитина рука втомлюється дитини, можна занурити її в теплу, прохолодну водичку, руки, давати роботу з пластиліном, з глиною, із солоним тістом. Це також дає можливості для розвитку творчості, геніальності самої дитини. У житті лівшам доводиться стикатися з багатьма незручностями, адже навколишній світ і більшість приладдя пристосовані під праворуких людей. Як воно бути лівшею, може відчути кожен, якщо спробує, наприклад, вирізати круг лівою рукою. Таке завдання не є проблемним для бердичівлянина Максима Железницького. Хлопець шульга, з дитинства усе робить лівою рукою і не уявляє, як інші працюють правицею. Лівою Максим набирає текст на комп'ютері, нею ж пише. При цьому аркуш паперу розташовує не так, як звично, а так, як зручно. Коли я прийшов в перший клас, я почав писати лівою рукою, ніхто мені ніколи нічого не говорив, не вчителів. Мені розповідали мої рідні, що колись, ну, як в них, в їх класах колись були діти, які писали лівою рукою, то їх заставляли перевчитися написати правою рукою. Мене ніколи це ніхто не заставляв, ніколи нічого такого не було. Я завжди писав лівою рукою, завжди пишу, що, ну, почерк в мене такий, що, ну, ніколи ніхто мені не говорив, що там в мене поганий почерк, не вчителі ніхто, завжди перевіряли все. Не так вже важливо, яка рука в людини головна, кажуть експерти. Головне, аби цими руками робили добрі справи. Втім, якщо серед ваших друзів чи знайомих є лівші, не забудьте привітати їх зі святом.